Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий телеведучий, журналіст та письменник своїм авторським етером «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. Пане Остапе, вітаю вас. І вас теж вітаю. Пам'ятаєте, ми минулого тижня з вами, говорячи про зерно, говорили як про зерно розбрату, от, власне кажучи, трохи накаркали. Вже насправді абсолютно не накаркали, це було достатньо прогнозовано і... Безумовно, тема номер один цього тижня і взагалі цього місяця і, певно, на цю цілу осінь буде, власне, тема зміни дуже радикальної, серйозної і навіть розворотної зміни взагалі сприйняття України, яка пройшла шлях від незламності до я зараз буду підбирати слова до ображеної, сварливої, гендерні речі не будемо вживати. Коли на чолі держави стоять неосвічені, некомпетентні, непрофесійні, дуже самовпевнені, бикуваті, невігласи, то неминуче будуть подібні проблеми. Взагалі всю тему про зерно, то ми можемо дуже довго говорити, входити в аграрні дебрі, з них ніколи не вернутися. Я би почав взагалі, чесно кажучи, з оприлюднення прізвищ кінцевих бенефіціарів зернового бізнесу. Це дуже цікаво, пане Остапе. Ось це було би найцікавіше, тому що продає зерно не Україна, Україна, ясна річ, вирощує. А зернотрейдери. А це є абсолютно монопольна сфера, бо це є стратегічний продовольчий експорт, який обтяжений міжнародними зобов'язаннями держави, ще під егідою ООН, пам'ятаємо минулорічну зернову угоду. А відповідно, монопольний взагалі доступ і контроль до цього дуже сировинного, мегаприбуткового бізнесу мають лише свої, і, власне кажучи, з початком війни це все повністю перейшло під зелений дах. Повністю перейшло під дах влади, яка, звичайно, тут, напевно, захищала би вона так державний інтерес, як свій, то всі були би дуже щасливі. Власне кажучи, і тут теж виникатимуть вже питання не якоїсь там доцільності міжнародної, а суто бізнесові питання, бо тому що коли не з'явилися взагалі ці зернові угоди, ми часто в наших етерах з вами це говорили. Ми говорили про що завгодно. Про валютну виручку, про бенефіти, про голодаючих дітей чорного континенту, про міжнародне продовольство, міжнародну продовольчу безпеку. І ми, говорячи про деблокацію наших портів, про домовленості з Росією вивозити зерно, його продавати, спільно конвоювати і так далі, так далі. Ми не говорили ще рік тому ні про кастрації полонених, ні про Бучу, ні про Маріуполь, ні про щоденні обстріли українських міст, ні про війну як таку. І виходить трошки дивна ситуація, коли внутрішній бізнес весь повністю залежний від війни, багато хто збанкрутував через війну. А оцей продовольчий експортний бізнес, який ти кришуєш і ти його дахуєш, тому що він обтяжений твоїми державними міжнародними зобов'язаннями, а він ніяк до війни не прив'язаний. І тут можуть літати ракети в одну сторону, а все одно далі будуть говорити, це просто лише бізнес. От коли не було на старті безпекових вигод від деблокації портів і продажу українського збіжжя, то й зараз нічого дивуватися, що до цього весь світ буде і підходить лише як до бізнесу. Є просто національні економіки і все. І кожен буде їх захищати. Тому що хтось будував національні економіки, йому залежить на своєму аграрному сектору, як країни Євросоюзу, де ринок дуже зарегульований, дуже квотний. Це складний ринок. А хтось розбудовував 30 років олігархічну економіку, де лише кілька сімей володіють цими багатствами і мають доступ до, в тому числі, стратегічної валютної виручки, як на то пішло. Власне кажучи, ось і все. А тут ще й висить на справа з минулого року, січня місяця, про 5 мільярдів гривень завданих збитків від ухиляння і від порушень митних
всяких махінацій на зерновій угоді. І тоді прорапортувало, здається, НАБУ це рапортувало, що була викрита мережа з більше як 400 комерційних структур в Україні, задіяних у цю справу, де купляли злаки фермерів через фірми-посередників, через прокладки, їх з наваром продавали за кордон, та ще й ухилялися від всяких митних всіх тих декларацій в обхід тих експортних зборів. І там є цілі, там цілі стоси оприлюднювали того, тих документів. Загалом лише зловили на 5 мільярдів. Вони зловили, ну, не будемо фантазувати, а скільки не зловили. Тому вся ця історія, яка зразу йшла під вивіскою «Just Business», вона ось такою і буде. В даному випадку це накладається уже на безпекові речі України. Тому що умудритися, сваритися з тим, від кого залежиш, це я не вважаю. Які ви там не були передумови, підстави, праві, неправі, можна було пом'якше, і теж неправі там наші союзники в якихось питаннях. Це все є предметом обговорення. Але це не є, я вважаю, все-таки ознакою державної мудрості. Тому що, щоб говорити на рівних, треба бути рівним. Там, де за столом сидять серйозні, серйозні лідери, серйозні державні діячі, шашличники не будуть на рівних. Не будуть в силу своєї некомпетентності. Тому що ніхто не може собі дозволити, мені здається, зараз ставити під удар взагалі міжнародну допомогу Україні під час війни, без якої 3 дні то було б ще дуже багато. Тому, власне кажучи, ось так тепер стоїть питання. І тут по-різному нехай наші слухачі, глядачі собі роблять свої висновки. Я все ж таки теж не, я тут не буду каркати, бо для чого це каркати, але тут очевидним є все ж таки уже, ну, не те, що перезріто, а це вже, я не знаю, це вже, ну, воно вже дуже задавнене питання, власне кажучи, професійної компетенції державної влади в таких складних питаннях. Виглядає на те, що навіть при повноті влади, негодні нічого проривного зробити в стратегічних питаннях і викликах, де не треба ні з ким радитись, де не треба ні на кого зважати, нікого слухати. Ти просто реалізовуєш державний інтерес моментно, в одну секунду, без заминок і без перепон. То якщо вже навіть в умовах повної, безпрецедентної повноти влади не можуть реалізовувати державний інтерес в повній мірі, то я, мені страшно просто уявити, що було би, якби у нас була демократія, де ще треба, знаєте, зважати на думку там коаліції якоїсь там чи інших політичних гравців, задіяних коаліційні уряди і так далі. Я взагалі тоді просто, напевно, би мали би геть параліль. Я це все до того, що все ж таки зараз час абсолютної компетенції. Якщо її нема, це неможливо вже нічим прикрити. Ні піарами, ні футболками, ні кросовками, ні зачісками, ні борідками, нічим це не можна перекрити. Тому що вступає зараз фаза дуже цинічного, прагматичного, розрахункового, отакого чисто політичного підходу. І тут уже, власне кажучи, пафос, ця патетика не спрацьовує. Не спрацьовують промови про те, що ми захищаємо Європу. Воно то ми захищаємо Європу, але Європа давно, ще 30 років тому, подбала про те, щоб бути захищеною. Вона знає, що на країни НАТО ніхто не нападе, і крапка. І це не Європа розвивала добрі стосунки з Росією, не Європа в український уряд запихала громадян Росії і купу агентури, це не Європа розвивала російську мову, російське телебачення і все російське, що пізніше за цим прийшов російський солдат. То тепер, знаєте, треба, мені здається, отакий час приходить, коли треба якось корону себе знімати, даруйте, і до цього підходити дуже прагматично, з рахуванням і своїх державних національних інтересів, які завжди можуть мати прагматичне вирішення. Якийсь там 1 мільярд євро, наприклад, дотацій для західних фермерів, які втрачають на демпінгу українського зерна, могли би вирішити це питання, і це предметом є домовленості. Чи, наприклад, підняття ціни, щоб не було дійсно цього демпінгу. Це можна все робити, якщо є компетенція, якщо є професійний підхід, а не, знаєте, бігати,
ходити і роздувати щоки. Власне кажучи, ось таким є стартовий зараз мої стартові думки. Думаю, що ми в форматі інтерактиву зараз можемо трошки розширити. Дуже дякую, пане Остапе. Цікава тема, насправді, і хочу зробити такі свої зауваження. Оскільки є процедура нацифікації, так, ми знаємо, що націоналізації, точніше, я помилився, націоналізували банки, так, і то чому не можна під час військового стану чи воєнного, який в нас він там є, насправді я вже часто не пригадую різниці навіть, бо вже скільки часу йде війна, що взагалі губиш лік часу. І чому не можна було це зерно і це продовольство все-таки і ці компанії націоналізувати і використовувати в інтересах держави? Як це робили? Ну, з банком робили одним другим. І, до прикладу, зерно і продовольство має працювати на українця, на забезпечення безпеки йому. Так? І ми могли вимагати, тобто ви хочете, вам потрібно наше продовольство, зерно, то дайте нам, Туреччина хотіла, дайте нам байрактари. Бартером, ну, не потрібно. Та, це частково робилося, але це не було прив'язано до зернової. От я якраз про це і кажу, а тому що це просто бізнес. Зразу було. Це було просто бізнесом. Тому, відповідно, зараз те, чому там не то, чому не все, це вже є питання заднім числом. Я їх зумисно ставлю вже як питання без відповідей, тому що, ну що... Зразу був заданий на старті цієї зернової історії, був заданий такий, отакі параметри. Було відділено це питання від війни. Зразу. Були санкції проти Росії, всі країни їх поводили і так далі, і так далі. Але по темі зерна була домовленість третьою стороною Росії, як зі стороною, з якою, виявляється, можна було по цій темі домовлятися, по всіх інших ні. Тому оце відділення від війни – воно якраз зараз нам і вертається. І, власне кажучи, тут уже має включатися, напевно, все ж таки вже зараз, ну, стоп-кран певний. Тому що вся риторика ображеного, вона зараз навпаки буде ще більше шкодити. Тому що це ще більше упосліджує країну, яка не здатна все ж таки прагматичною мовою не розмовляти на ці теми. І, власне, ця емоційна складова в прагматиці, вона завжди є проявом безсилля. А в даному випадку має все опиратися в первинну основу всього, чим є взагалі західна допомога. Це є основна і абсолютна, невід'ємна, безальтернативна умова, бодай якоїсь спроможності України стояти, пливти. От всі зараз посилаються на слова Анджея Дуди, що, мовляв, він там дуже так негарно назвав Україну потопельником. Він не назвав Україну потопельником, тому що він вжив слово «тонувши». Це є той, хто тоне. Це ще не той, хто втонув, але той, хто тоне, людина, яка тоне. Ну, вибачте на слові, це дуже, може, неприємно нам якось все ж таки це усвідомлювати, але ну так. Ну так. Ну та так. Тому що, будучи на повній залежності від західної допомоги, вибачте, коли попереджали всі ще з листопада місяця, а в нас, перепрошую, дороги будувалися і шашлики планувалися на майські свята, ну то, вибачте, тепер уже, ви знаєте, свої кульочки треба в зеленого кольору спустити. Я все ж таки вертаюся до теми професійності. Тому що професійний політик – це є певна порода людини. Розумієте? Цим треба бути і цим треба хотіти бути. Цим не можна стати. В це можна грати. Актори вміють багато що грати. Але щоб бути от таким політиком, який буде враховувати масу нюансів, який буде старатися, знаєте, і вашим, і нашим, але на користь своїй державі. В нашому випадку тут взагалі безпрецедентна допомога світу. Тому тут в даному випадку я, ну, чесно кажучи, я безпорадний, я з почуттям повного безсилля спостерігаю, ну, умовно кажучи, початок кінця якийсь. Пане Остапе, ви знаєте, читаючи коментарі під такими відео, де ми з вами обговорювали зернову угоду раніше, так,
то один був такий коментар, який мені запам'ятався. Людина говорить про те, що чи ви знаєте, як відбувається, ну, тобто, коли Московія була у цій угоді, то ну, ця людина стверджує, що кожен сухогруз перевірявся російськими військовими. Ну так, ну теж було прописано. Так? Ну, тобто так. Ви розумієте, український корабель з українським зерном. Ну так. І тут приходять і починають перевіряти. Слів нема просто. Пане Остапе, давайте тоді завершимо цю тему. Ми йдемо далі, трошки поговоримо про новини. Сьогодні Рада схвалила виправлений закон про е-декларування. Реєстр буде відкрито одразу. Звичайно, є деякі критики відносно того, що пропустили, які ходи залишили, які двері залишили відкриті для того, щоб все-таки приховати якісь свої певні статки, і що цей закон є недосконалий. Вже пишуть. Що ви про це думаєте? Ну, ми про це теж минулого тижня говорили. Я не хочу теж повторюватися вдруге. Але взагалі все е-декларування, воно зараз буде, власне, ще одним таким кроком підґрунтям для ще більшого протверезіння людей. Тому що фактично цей термін, який вже в статті минулого тижня, я її цитував в «Нью-Йорк Таймсі», воєнні статки, це новий термін. Він стане тепер більш-менш предметним, вже можна буде показувати. При тому я хочу сказати, що все ж таки вони дуже є хитрі. Я думаю, вони вже давно всі свої статки попереписували на п'ятих-десятих осіб. І тут навряд чи щось можна таке сенсаційне буде знайти. Ну і так всі прекрасно знали їхні статки до війни. Порівнюючи з ними, я не думаю, що вони зараз щось покажуть, тому що це така порода цих діячів, що вони, звичайно, будуть прибіднятися і все переписувати. Можливо, щось вилізе, можливо, не вилізе. Я думаю, це вже питання наступної весни, тому що це е-декларування, воно оприлюднюється там березень-квітень, так? Тобто це весняні теми. Швидше за все вже будуть, може, якщо швидше, то швидше. Але я щось не думаю, що це прям будуть якісь такі мега-сенсації. Хоча всяке може бути. Тут питання в тому, що повипадали з переліку тих, хто має декларуватися. Наприклад, радники. Зами. Наприклад, заступники. Наприклад, інші такі оці третій ешелон виконавців найбільш наближений. Він випав з е-декларування. Ось там, я думаю, і це є основна золота жила, на якій буде все. Тому що, якщо ви помітили, у нас дуже радо, завжди, коли скандал, звільняють заступників. Вони помітили. Ж найбільше в курсах, і найбільше в долі, і найбільше в темі. Так було по Тимошенку Кирилу, який курував велике крадівництво, вже рік прийшов. Ви щось про нього чули? Так було по всіх заступниках, всіх структур. Якщо заступники виведені з числа декларантів, то шукайте якраз там найбільші і найцікавіші. Це вже буде справа, напевно, антикорупційників, а не держави. Тому що вони і не зобов'язані декларувати. Хто проколиться на своїх тих лендроверах, десь там, розумієте, ну то проколиться, знайдуть антикорупційні журналісти чи активісти. Не проколиться, то проколиться. Вони завжди... Оці наші вершителі доль завжди будуть лишати собі оцю привидимості боротьби з корупцією, відкритість, прозорість, зараз ми всі подекларуємо. Вони будуть лишати собі шпаринку, куди буде все втікати. Тому, ну, що тут? Тут тільки можна, як то кажуть, що, помовчати чи що? Не знаю. Пане Остапе, давайте наступне питання. Як пройшла поїздка Зеленського до Штатів? Не знаю, я там не був, не бачив, але читаю те саме, що ви. Ну, то це є, ну, скажімо так, я не знаю, які висновки вони для себе винесуть, але я якраз десь вчора це казав теж в етері, уже нема того почту. Все вже. Політика
З аплодисментами все добре, поплескають, коли треба. І в Конгресі, і в ООН, і де треба. А далі вже йде політика off-records. А далі вже йдуть питання по всіх ключових проблемах. А далі йде закулісна розмова, як фактично з майбутніми винуватцями навіть. І це видно вже по всьому. І цей розворот стався. Він давно назрівав. Тому що цей емоційний мозоль сприйняття України вже перетерто. Він уже зійшов. Все. Зараз лише прагматичний підхід. Тому мені здається, такі поїздки, я просто розумію рівень і захльост самовпевненості наших керманичів. Я щось навіть припускаю, що вони досі ще не здатні усвідомити повністю новий клімат навколо них, нову атмосферу навколо них, повністю новий тренд у ставленні. Я тут просто кажу, лише з позиції безсилля за цим, як і ви, можу спостерігати, тому що в нас є одноосібна, узурпована, авторитарного покрою повнота влади, де суспільство ні на що не впливає, лише може в Фейсбуці там обурюватися. Тому чи там щось зробляться, висновки якісь, чи все ж таки поміняється, може, кабінет радників, чи, може, будуть допущені люди з прагматичним підходом, з професійним підходом, які будуть радити по кожному сектору виправляти просто завали і провали. Це ми будемо бачити. Поки що я не хочу бігти попереду паровоза. Дуже дякую, пане Остапе, за відповідь. Скажіть, будь ласка, сьогодні йде третій день суду в Гаазі над Російською Федерацією. Вже виступили 32 країни і, в принципі, всі на підтримку України. Як гадаєте, суд в Гаазі, він може містити якісь позитивні речі для України, в принципі, якщо просто відбувається чи збір фактів, чи просто потрендіти? Я вважаю, це є радше моральна складова. Морально. І вона для Заходу лишається. Попри весь прагматизм, якісь моменти, які там наші наломали дров, тому що в нас же ж спеціалісти по створенню проблем і собі, і людям. Це ж треба статуетки давати кожному. Вони просто покликані в своєму житті створювати проблеми і собі, і людям. Але ця моральна складова засудження війни як страшного злочину проти людяності, вона все одно лишається в базі ставлення Заходу, це є однозначно і далі. Якісь юридичні наслідки, тут нема про що говорити поки що, тому що це, по-перше, довгий процес. По-друге, навіть таке заочне засудження, як вам сказати, якось тій людині, яка побраталася з Китаєм, з Іраном, з Північною Кореєю, з іншими західними авторитарними деспотіями, ядерними, якось не думаю, що аж дуже сильно його це буде колисати. Це радше є ось такою оцінкою самої війни як такої. І воно десь так до цього треба підходити. Я не думаю, що, перепрошую так за якусь можливість прямо ту, але я не думаю, що ми колись побачимо його в наручниках. Ви натякаєте на те, що весь український народ бажає кожного дня, коли прокидається зранку? Я про російського терориста. Та я маю на увазі, який є єдиним абсолютним злом, здається, для України. Поки що нічого на це не вказує. При всій очевидності геноцидної війни, все одно юридично, я думаю, це не так буде трактуватися. Це будуть радше воєнні злочини, схожі до Сербії. Але пам'ятаєте, процес там тривав більше 15 років. Пане Остапе, я перетрактую свою тезу. Так, ми не побачимо його в наручниках, але я думаю, що побачимо його у землі. Я на то щиро сподіваюся, тому що, власне кажучи, тут розумієте, рівень отого якоїсь обґрунтованої, благородної, благочестивої ненависті він повинен бути. І він не повинен переноситися на якісь інші об'єкти, один на одного там, чи на ще щось. У нас абсолютним верховним злом і ворогом є Росія і їхній той орковождь. Тому це нічого не міняється і нічого не зміниться.
Я ще маю дві теми, які би я хотів з вами обговорити. Це перше, це можлива ліквідація Кадирова. Ми так і не знаємо точно, чи він уже, чи не уже, чи поки що, чи напів, отак от, знаєте. Але як вплине це на Україну? Ну, ви знаєте, абсолютно ніяк. Я завжди на такі питання, коли йде аналіз подій на болотах, я завжди відповідаю, що що би не сталося на тих вонючих болотах, нічого воно не поміняє в самій екзистенції російського шовінізму і російської імперськості. Але така ж історія з Кадировим після Пригожина. Тепер зараз Кадиров має там свої ті лапті спустити на дно десь там незабаром, чи вже, я не знаю. Все це насправді свідчить, як це, може, комусь подобається, не подобається. Я не поділяю такого коментування, мовляв, о, ще там одного. Це все свідчить, як на мене, про посилення і стабілізацію путінізму і всього його іменного чекіського режиму. Він познищував у спосіб фізичної розправи будь-яких вискочок. Мінус Пригожин, невідомо, що з Пригожином, може він десь і в Африці десь там живе, навіть помальований на чорного, Бог його знає. І з тим, але загалом повністю зрозумілий курс на фізичну розправу з будь-ким, хто може претендувати на вовтузню за цей російський трон. Власне кажучи, власне, ну от все. І цим треба міряти. Я все, що робиться на Росії, я міряю лише одним критерієм. Я не бабраюся в тому, там, а що там нам. Міряю лише одним критерієм. Від цих подій режим путіністський, чекіський слабшає чи сильнішає? Ось ліквідація всіх вискочок означає сильнішення режиму. Фактично знято всі питання. Взято остаточний курс на стабілізований режим, який буде методично цю геноцидну війну продовжувати. Ніякої інтриги в подіях в Росії, крім, звичайно, склеєння ласт тим Путіним, ну, фактично нема. Жодна зміна еліти там не передбачає зміни ставлення по війні, по Україні. Це є геноцидний все одно підхід. Чи він буде реалізовуватися Владимиром Владимировичем, чи якимось там третім, якимось там Іваном Немитим, це вже фактично для мене особливого значення немає. На превеликий жаль, це так. Я би хотів сказати щось краще, але ну не бачу. Кажете, Пригожин чорний в Африці, а Дугіна йому коктейлі приносить. Ну, напевно. Так. І останнє... Полежала в грубу, як панночка, знаєте, вся розфуфирена. Труп ніби горів, а прийшли на похорон, а там паночка лежить. А вона попередньо намазалася гарним SPF кремом. Напевно, та там 50-ка мінімум. Сотка. Пане Остапе, наступна така дуже цікава тема, і вона, напевно, буде завершальна сьогодні, так? Це німецький верстат для виготовлення боєприпасів через Туреччину просто зараз прямує до Московії. Цей апарат називається «Спінер». Ю-630, так, і вже є реакція від НАЗК, така Агія Загребельська, там зробила свою певну реакцію, але це неважливо, в принципі, як воно, той верстат туди попадає, ми бачимо, що через фірми-посередники відбувається все рівно німецький верстат через Туреччину для виготовлення снарядів для танка попадає в Московію. Московії. Так, і це ота тема відділення війни від бізнесу. Це от тема, з якої ми починали. От насправді все отак і крутиться. І ми про то приходимо, бо до розуміння, що для нас це війна екзистенційна в повному сенсі того слова, буттєва, просто за право бути, але для світу так не є. Світ існував, існує і буде існувати при всіх війнах паралельно. На всій земній кулі. Ну, хтось порахував, що на земній кулі ніколи не припинялись війни. Ну, завжди то там, то там, то там. Там, може, в більш яскравій фазі. Наша війна, то безумовно, це є глобальна війна третього тисячоліття, навіть не просто 21-го століття, третього тисячоліття цілого. Тут ми це розуміємо. Але, от, власне, при тому всьому інші країни при війнах живуть, як, вибачте слово, і ми жили коли там анексовували Грузію, і мало хто взагалі навіть про то сильно згадував. Придністров'я.
15-му році там була, чи 16-му там в Сирії були страшні події. Ми навіть про то не говорили взагалі, тому що то для нас було десь Бог зна де далеко. Та? Тому, в принципі, існування світу під час війни – це є звичний стан. Тут питання лише по українській війні, тому що, знаєте, тепер через фірми-прокладки третій країни помагати світовому терористу, коли західний світ його і назвав світового терориста. Оце вже дійсно є виклики, і тут мені швидше не будуть цікавити навіть там якісь наші коментарі, вони очевидні. Це, крім там гніву, обурення, нічого не може викликати. Мене тут більше будуть цікавити тут далі коментарі, розслідування вже самої німецької влади, це їхні пояснення, і як там це все буде. Ось я би на це більше покладався, і вже від того робив певні висновки, дуже, до речі, цінні на майбутнє. Дуже дякую. Будемо завершувати. Остап Дроздов, відомий телеведучий, журналіст та письменник, був у нас в прямому етері. Ми йдемо далі за програмою. До побачення. Гарного дня.